Для українців цей Новий рік буде особливим. Для більшості він мине без традиційного святкового настрою. Хтось святкуватиме його без ялинки, без традиційних страв. Але усіх нас об'єднає одне бажання – бажання перемоги. Загадувати його лучани будуть після промови президента. Слова Зеленського, кажуть, цьогоріч неабияк важливі. Промову президента хотілося б послухати. Хотілося б послухати і змотивуватися, скажімо так. Я завжди дивлюсь привітанням президента. Без нього ніяк, без нього, без цього привітання ніяк. Будемо чекати. Сьогодні слова президента хочуть почути і ті лучани, які раніше новорічні промови не дивилися. Змінити думку змусила війна. Цього року, думаю, Володимир Зеленський скаже дуже гарні слова, від яких можна прослізитися. Що ж до розваг, тобто розважальних передач, думки лучан розходяться. Одні ж кажуть, нині не до веселощів. Чи плануєте щось таке розважальне дивитися? Напевно, що ні. Напевно, що ні. Ну, нема трошечки того настрою. Трошки не до розваг цього року. Інші лучани вважають, що програми на кшталт 95-го кварталу піднімуть святковий настрій. Або ж шукатимуть його у традиційних новорічних фільмах. Я хочу продивитися «Гаррі Поттера». І все, в принципі. Можливо, по телевізору буде щось показувати, якийсь класний фільм. Типу, один сам удома. Тішить те, що містяни цьогоріч категоричні до іронії долі. Іронія долі – то русські. Русські, як раніше були наші, то було да. А зараз русські всі вороги. Ні, іронія долі – ні. А молодь взагалі не знає, що це за фільм. Раніше завжди була така традиція в українців дивитися іронію долі. Що думаєте цей рік про цей фільм? Не чув, справді. Запишу собі, можу подивитися. Російський фільм, не записуйте. Ага. Дехто взагалі не планує вмикати телевізор. Енергетики вітають таку ініціативу, бо нині важливо раціонально використовувати електроенергію. У свою чергу вони обіцяють робити усе від них залежне, щоб українці зустріли Новий рік зі світлом.